Українська тенісистка виграла другий трофей в кар'єрі. Українська тенісистка Катерина Бондаренко виграла турнір в ТАВ Ташкенті. У фіналі Бондаренко обіграла другий номер посіву Тимею Бабош з Угорщини з рахунком 2-0, 6-4, 6-4. Це друга перемога українки на турнірах в ТАВ кар'єрі. Перед цим Бондаренко святкувала перемогу на трав'яному турнірі в Бірмінгемі в 2008 році. Цей тріумф дозволить Бондаренко повернутися в топ-100 світового рейтингу, зайнявши 86-те місце. Чемпіонство Катерини Бондаренко в Ташкенті стало для України вже восьмим в поточному сезоні на турнірах в ТАЙ-АТП. На рахунку Еліни Світоліної 5 титулів. Тайбей, Дубай, Стамбул, Рим і Торонто, Леся Цуренко виграла фінал в Акапулько, а Олександр Долгополов став кращим в Буенос-Айресі. Читайте також. Суперник кращого тенісиста України припинив матч з релігійних причин НВ. За матеріалами сайту news.gr.com.